Використовуємо сонячну енергію або вчимося економити. Містами України триває інформаційний тур «Енергонезалежність – наша спільна справа». Акція відбулася і в Тернополі. Фахівці та волонтери розповідали тернополянам про енергозбереження та енергоефективність. Ось цей сонячний колектор, собівартість якого приблизно 6 тисяч гривень, може нагріти 80-100 літр води до температури 60 градусів приблизно за 4 години. Його змайстрували умільці з підручних матеріалів. Однак він зовсім не поступається фабричним аналогам. Тут є трішки дерева, стандартна доска 20-30, яка валяється вдома, бачок, який можна скрутити з любої бочки, мідний теплообмінник – це найдорожча деталь, і стальна плита, яка продається в будь-якому будівельному у супермаркеті. А за допомогою ось цього прибору параболічної форми можна зварити каву. Сонячний концентратор. Тобто він концентрує сонячні проміння в одній точці. Зараз розкажу, як він побудований. Є параболічна форма. Отже, вона концентрує в одній точці. Обтягнута дзеркальною поверхнею, що відбиває зеркало. Це може бути фольга, в нашому випадку це оракал, це такий будматеріал, не дуже дорогий. Або дзеркало можна вбити. Тобто собівартість досить низька, тому що це тоненький лист металу і зверху обтягнути фольгою. Як можна економити на ЖКГ, використовуючи природні ресурси, є доволі багато досліджень. Студенти, молоді науковці, які мріють про енергонезалежну державу, систематизували напрацювання з основних технологій у буклети, розробили репрезентаційні механізми й екскурсують інформаційним туром Україною. Тернопіль – третє місто уже цього року, яке відвідали. На акції зустріли гостей зацікавлено. Мені подобається ідея, що тут багато пропозиція, що це можна самому зробити, з матеріалів підручних, чи легко їх купити. От так дивився пропозиції комерційні, то поки що дуже дорогі. Зараз сонячна батарея 250 Вт коштує 300 доларів, це не кожен зможе купити її, а для хати треба мінімум хоча б 4 штуки. Я в себе в хаті поставив світодіодні лампочки і під ночі бачу, як маю освітлення, так само холодильник включений, так само на день, фактично день в мене виходить, виходить сонячний день, то просто світло стільки багато йде, що нема куди одягати, фактично. Зараз думаю підключати бойлера, щоб бойлера десь 50-70 літрів нагрівало.